Ті маніпуляції, які зараз в парламенті відбуваються з приводу того, що Мін'юст не робить жодних дій з приводу повернення Надії Савченко, інших політичних в'язнів Російської Федерації до території України, це є абсолютною неправдою, оскільки Мін'юст цим займається постійно і постійно звертається від імені Міністерства юстиції, від імені Міністерства закордонних справ до відповідних органів Російської Федерації з вимогами видати все ж таки наших українських громадян в порядку екстрадиції, повернути їх на Україну, щоб вони змогли, власне, перебувати на території своєї держави. А новий алгоритм дій чимось відрізняється від того, що робилося раніше? Ви знаєте, на жаль, можу констатувати те, що алгоритм, він майже не міняється, але ми можемо констатувати лише те, що в Російській Федерації, на жаль, свої закони абсолютно, і вони жодним чином не кореспондуються з нашим законодавством. Тому зараз Міністерство юстиції звернулося також і в тому числі на прохання Надії Савченко, щоб повернути її додому, оскільки вона вже отримала реальний срок за російським законодавством і його не оскаржувала. Тому зараз від Міністерства юстиції все, що було залежно, ми зробили, ми направили всі петиції і зараз очікуємо чергової відповіді російської сторони. Якою вона буде, можемо, в принципі, передбачити, вони можуть відмовити власне в екстрадиції Надії Савченко, але ми все ж таки очікуємо, що міжнародні законодавчі акти повинні вплинути і на Російську Федерацію, і, власне, допустити те, щоб всіх бранців Російської Федерації, всіх українських громадян повернули до території України. Ми все ж таки вживаємо зараз всіх політичних і різних заходів для того, щоб все ж таки обміняти або іншим чином повернути на територію України наших бранців.